Вітаю вас, друзі, з новим днем. В етері «Ранок вдома». Доброго ранку всім. До 10-ї години разом з вами будемо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. Маестро Руслан Шукюров та наш постійний кулінарний експерт Чаба Бакош. Як завжди, ми приготували для вас чимало життєстверджуючих та надихаючих історій. Ми покажемо, як школярі з Умані започаткували крафтовий аграрний бізнес і вже заробляють. Познайомимо вас з українськими архітекторами, котрі працюють над проєктами відбудови післявоєнної України. Зазирнемо до світових лабораторій, де вчені працюють над створенням роботів. А ще розпочнемо нову технологічну рубрику «Інфотой». Сьогодні буде все про іграшку Йо-Йо. Також чекаємо на гостей. Буде наша постійна експертка-сексологиня Олена Архипенко. Та психологиня Тетяна Павлова, яка розповість про підтримку жінок у війську. Кожен новий день ми спочатку нашого етеру дякуємо Збройним силам і нагадуємо тилу про його обов'язки допомагати, донатити та підтримувати наше військо. Сьогодні 23 травня. Цього дня 1934 року знамениті американські грабіжники Бонні та Клайд були розстріляні у власному авто. Поліцейські чатували на них у засіці на одній із сільських доріг Луїзіани. По їхній машині вони випустили 167 куль. Бонні та Клайд, які у період Великої депресії грабували банки та вбивали людей, стали культовими персонами через романтизацію Голлівуда. Саме кінематограф зробив з них героїв, яких хотіли наслідувати. Саме з них почалася ера, коли Голлівуд став показувати негативних героїв привабливими. Зараз в кіноколах часто точиться дискусія з приводу того, що саме кінематограф розмив кордони між добром і злом. Вважається, що крутий кіноперсонаж має бути складним, що світ не чорний і білий. І не все так однозначно. Знайома фраза, чи не так? Ніколи не знаєш, як та чи інша подія в світовій історії вплине далі на кожного з нас. Ефект метелика непередбачуваний, особливо через століття. Дивіться далі нашу рубрику «День в історії». Травня 1592 року у Венеції інквізиція заарештувала італійського філософа Джордано Бруно за звинуваченням в єресі. Приводом стали доноси венеційського аристократа Джованні Моченіго. Він стверджував, що філософ має альтернативний погляд на християнство. Після 8-річного ув'язнення суд інквізиції засудив Бруно до страти. Спалили його на площі Кампо деї Фьорі у Римі. Згодом на місці страти філософу встановили пам'ятник. Цього дня 1910 року у Києві піднявся у небо перший вітчизняний літак «Кудашев-1». Це був перший аероплан, створений не просто на території України, а й всієї тогочасної Російської імперії. Пілотував його сам конструктор, професор КПІ Олександр Кудашев. 300-кілограмовий біплан пролетів кілька десятків метрів, після чого успішно приземлився. «86 років тому у нідерландському Роттердамі вбили лідера ОУН полковника Євгена Коновальця. Це була ретельно спланована спецоперація НКВС, якою керував сам Йосип Сталін. 46-річного лідера українських націоналістів ліквідували за допомогою вибухового пристрою, замаскованого під коробку шоколадних цукерок. А передав її полковнику НКВСник Павло Судоплатов. Вбивство Коновальця поглибило існуючі серед націоналістів протиріччя і, зрештою, призвело до розколу організації на дві ворогуючі фракції. 23 травня 1992 року був підписаний Лісабонський протокол. Перший документ незалежної України, що стосувався проблем ядерного роззброєння. За ним Україна, Білорусь і Казахстан зобов'язалися передати Росії або ж утилізувати всі стратегічні ядерні боєголовки. Лісабонський протокол підписав тодішній міністр закордонних справ України Анатолій Зленко.
після його ратифікації почалось ядерне роззброєння України. Сьогодні в Україні відзначають День морської піхоти. Загальнодержавне свято започаткували 2014-го. Дату обрали не випадково. 23 травня 1918 року гетьман Скоропадський видав указ про формування бригади морської піхоти. На беретному знаку піхотинців зображені меч, якір і крила, які символізують завдання, котрі виконують воїни на суші, на морі та у повітрі. Їхній девіз – «Вірний завжди». За роки повномасштабної війни морські піхотинці ЗСУ не раз демонстрували, що навіть у найскладніших ситуаціях здатні переламати хід подій і здолати ворога. А яким буде 23 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.